Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. З перших днів повномасштабного російського вторгнення Україна об'єднала навколо себе весь цивілізований світ. Попри те, що Росія роками інвестувала мільярди доларів у свою пропаганду на Заході, уряди та громадяни більшості західних країн беззаперечно підтримують Україну. Проте важливо продовжувати роботу над збереженням і розширенням нашої підтримки. Тому разом з першою леді Оленою Зеленською минулого тижня працювали у Великій Британії та в США, аби проукраїнська коаліція збільшувалась і давала конкретні результати для перемоги України. Наша команда провела близько 50 різних зустрічей. Більшість із них відбулися на полях Генеральної асамблеї ООН. Це дуже важливий майданчик багатосторонньої дипломатії. Отже, про що говорили і про що домовилися з нашими партнерами та союзниками? Загалом 5 ключових тем – це безпека українських ядерних об'єктів та демілітаризація Запорізької атомної електростанції, фінансова підтримка України, конфіскація російських активів та відновлення України, покарання російських воєнних злочинців та гарантії безпеки для нашої держави, продовження зернової ініціативи для подолання продовольчої кризи в світі. Практично з усіма нашими партнерами ми говорили про безпеку ядерних об'єктів, демілітаризацію Запорізької атомної електростанції та створення навколо неї 30-кілометрової зони безпеки. З очільником МАГАТЕ є домовленість, що буде збільшена їхня місія на Запорізькій станції. Особливо важливі розмови в цьому контексті у нас були з президентом Франції Макроном, прем'єром Японії Фуміо, головами МЗС Великобританії, Німеччини та Індії. Вважаємо, що необхідно організувати миротворчу місію за участю ООН та ЄС. Перший крок – це нормальна робота ЗАЕС без втручання російських військових та працівників Росатому, далі виведення російських військ з території ЗАЕС, наступне – повна демілітаризація енергодару та 30-кілометрової зони. Станція має працювати в енергетичній системі України, аби ми могли гарантувати безпеку її роботи. Це перемовини про фінансову допомогу Україні в цьому та наступному році. Дуже важливі розмови були з керівником МВФ Кристаліною Георгієвою та керівництвом Світового банку паном Троценбургом та пані Б'єрде. Фактично, це дві найбільші міжнародні фінансові організації, і ми маємо запевнення, що вони продовжать підтримувати Україну. Зокрема, з МВФ маємо домовленість про початок роботи над новою спеціальною програмою. Очікуємо, що місія по Україні розпочне роботу вже в жовтні цього року, а програма – наступного року. Цього ж року Україна отримає від фонду загалом 2,8 мільярдів доларів США. Про фінансову допомогу також говорили з новою прем'єркою Великої Британії пані Ліз Трас. Україна отримає від Британії 500 мільйонів доларів на закупівлю газу, що ще більше посилить нашу стійкість на цей опалювальний сезон. Фінансова допомога Україні зараз тісно пов'язана із нашим короткостроковим та довгостроковим відновленням. Ці теми також порушували з президентом Польщі Анджеєм Дудою, з прем'єркою Великої Британії, з керівництвом ООН та міжнародних фінансових інституцій. З головою USAID Самантою Павер також це обговорювали. Крім плану відбудови, ми обговорювали ресурси, які необхідні для якісної реалізації цього плану. До 500 мільярдів доларів російських активів заморожено на Заході. Ми лобіюємо прийняття нової міжнародної угоди та зміни національних законодавств партнерів, аби саме російські конфісковані кошти стали основним ресурсом нашої відбудови та європейської трансформації. Стосовно покарання Росії за її злочини, то, звичайно, воно має бути не лише економічне, але й фінансове. Всі російські військові злочинці, включно з вищим керівництвом, мають понести відповідальність. Ми не зупинимося, поки всі ці люди не опиняться на лаві підсудних міжнародного трибуналу. Питання створення такого трибуналу ми порушували у розмовах з прем'єрами Канади, Нової Зеландії та Японії, обговорювали з президентом Латвії. Весь світ має знати про російські злочини. Паралельно із конфіскацією активів Росії та покаранням її воєнних злочинів ми також адвокатуємо подальше посилення санкцій. Детально обговорювали гарантії безпеки для нашої держави, напрацьовані групою Єрмака Расмусена.
Ще однією важливою темою обговорення з нашими партнерами стала ефективність зернової ініціативи для подолання світової продовольчої кризи. Менш ніж за 2 місяці з портів Одеси вийшло 218 суден з агропродукцією. Це майже 5 мільйонів тонн експорту. Для світу це продовольча безпека, для України – експортні надходження, допомога нашому агросектору та загалом нашій економіці. Власне, з усіма колегами, в тому числі з Індії та Іраку, ми говорили про важливість продовження роботи такого зернового коридору. ООН та її генеральний секретар відіграли важливу роль у цій домовленості, а тому з паном Гутеррешем ми обговорювали деталі продовження робочої ініціативи. Під час всіх зустрічей з нашими союзниками ми чули важливий меседж про те, що підтримка України буде продовжуватись стільки, скільки це буде потрібно. Кремлівський режим вважав, що через 7 місяців війни Захід забуде про Україну, втомиться і перестане допомагати. Цього не сталося і не станеться. Проукраїнська коаліція в світі лише збільшується. Ми не відступаємо від нашої мети звільнити свої землі, перемогти в цій війні та побудувати заможну європейську Україну. Для цього працюємо і на міжнародній арені, і всередині країни. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!